Того, чи вдасться зробити цей процес відкритим для суспільства, для представників засобів масової інформації, для громадських активістів, ну, власне, для країни в цілому. І залежить насправді те, наскільки правосудним буде рішення не тільки в справі Пукача, а наскільки ми зможемо покарати не просто організаторів, не просто виконавців, а передусім замовників із числа вищого керівництва української держави, які однозначно і в цьому суспільству це давно відомо, стоять за вбивством Георгія Гангадзе, стоять за нападом на журналіста Подольського, стоять за спробою замаху на народного депутата Олександра Єлішкевича і за багатьма іншими резонансними злочинами, які, на жаль, досі належним чином не розслідувані. А само їхнє розслідування вже давно перетворилося на фарс, вже давно перетворилося на публічну монету в політичних торгах, яку розмінює кожна нова українська влада із родиною мільярдера Кучми і його зятя Пінчука. Ні для кого не секрет, що ці люди досі в Україні володіють величезними статками, володіють телевізійними каналами, цілими галузями промисловості. І на сьогодні екс-президент Кучма не просто веде життя пенсіонера-мільярдера. Ця людина представляє українську державу на вищому рівні міжнародному в переговорах з Росією і сепаратистами із ДНР і ЛНР. Я хочу наголосити, що вже само це кидає тінь на спроможність української сторони вести повноцінний мирний переговорчий процес. Кучма не просто підбита качка. Кучма – це чорна мітка українського політикуму. Це людина, яка стоїть за найбільш резонансним злочином цієї країни. Ми всі усвідомлюємо, що перший Майдан стався, напевно, би він не відбувся, якби не справа вбивства Георгія Гангадзе, яка сколихнула мільйони українців, яка, власне, і викрила всю жорстокість, безпринципність правової, судової, політичної системи. Якби не плівки Мельниченка, які пролили світло для мільйонів українців на те, що собою являє режим Кучми і та репресивна система, якою він послуговувався, щоб душити своїх політичних опонентів і знищувати їх фізично. І я думаю, що для всіх, для нас очевидно, що ми не зможемо провести в цій країні реформи, не зможемо побудувати в дійсності європейську демократичну систему, не зможемо побудувати правової держави, якщо не подолаємо цього прокляття Георгія Гангадзе. Розумієте, неупокоєна душа Георгія і злодії, злочинці, які стоять за його вбивством і лишаються досі безкарними, це тавро, яке лежить на всьому нашому суспільстві. Це, вважаєте, родове прокляття України. І другий Майдан, в тому числі, відбувся тому, що український політичний клас, українська еліта не змогли зробити над собою зусилля і очистити нашу правову систему, очистити правоохоронні органи. І режим Януковича, який повалений був в результаті другого Майдану, це не що інше, як пряме породження авторитарного режиму Кучми. Із режиму авторитарного ми отримали режим антиукраїнський і майже тоталітарний. Я думаю, що для всіх, для нас, українців, і так само, як для наших великою мірою корумпованих еліт, які закорінені в кучмізмі, які родом із кучмізму, все ж таки легше і правильніше буде посадити в тюрму Кучму, Литвина, викрити справжню роль Кравченка, якого прибрали як важливого свідка і співучасника цих резонансних злочинів, ніж вічно ходити під загрозою Третього Майдану.
це та системна проблема, не вирішивши яку, ми не зможемо йти вперед. От в цій справі, як в кощієвій голці, є міститься смерть цієї системи, проти якої ми виходили рік тому. І ми тут, я вам хочу сказати, що не тільки ми з Віталієм, і не тільки ті народні депутати, які поставили свої підписи, а в Верховній Раді чимало обранців, нових людей, які, по суті, потрапили до влади на хвилі цих революційних перетворень, які в дійсності хочуть не балаканини, не косметичних змін, а в дійсності зламу системи. І ми спробуємо це довести не словом, а ділом в рамках цієї справи. Це наш маленький, знаєте, такий внесок в очищення України. І ми поможемо правоохоронним органам, зокрема Генеральній прокуратурі, здійснити те, на що вона так тривалий час і не наважувалася. Зійти нарешті, знаєте, з рівня пафосних заяв про відкритість процесу, що, мовляв, ми не заперечуємо, до маленьких, дуже простих процесуальних дій, щоб в дійсності суспільство знало правду про справу Гангадзе. А Пукачу, якому вже сьогодні погрожують, і якого в разі розгляду пришвидшеного цієї справи в закритому режимі вже фактично загрожує переведення в Мінську колонію і спроба, щоб він там замовчав надовго, Пукачу це дарує життя через покаяння, через каяття. А всім нам, я думаю, той ковточок правди, який нам так необхідний для того, щоб жити далі.